Мої вітання усім глядачам 12-го каналу. Як бачите, ми продовжуємо працювати наживо і маємо для вас нову і чергову порцію цікавої та актуальної інформації. Зараз будемо говорити про, знаєте, таку геополітику поза межами нашої України, про засідання Європарламенту, що означають їхні резолюції, які нам рекомендують і майбутнє членство в ЄС, а поки що статус кандидата до вступу в ЄС. Взагалі, що це все означає? Простими словами, наскільки ми швидко можемо бути в Європейському Союзі? Ну і що означають їхні дотації і підтримку з боку наших Збройних сил України? Наскільки вони можуть бути глобальними і довгомасштабними? Про це все і не тільки. Маємо нагоду розпитати в Наталії Романюк, вона доцент кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки, кандидат географічних наук. Мої вітання вам, пані Наталю. Доброго дня. Ви знаєте, не дарма от почалась цього засідання Європарламенту, тому що якраз подія відбулася день тому. І ось що нам фактично гарантує Євросоюз надати Україні статус кандидата вступу до ЄС? Ми вже ж ніби чули, що ми маємо такий статус. Пам'ятаємо, як президент дуже цьому всьому втішався. Ми вже думали, що ми в Євросоюзі насправді. Але це тільки й говориться про кандидата на членство вступу в ЄС. Що воно простими словами нам означає для наших українців, які ще поки не в ЄС? Я хочу відразу сказати, що вступ до Європейського Союзу – це досить непростий, тривалий процес, і, очевидно, ми маємо бути до цього готові. Що нам дає статус офіційного кандидата на вступ до Європейського Союзу, який ми сподіваємося отримати у червні на засіданні Ради Європейського Союзу уже 23-24 червня 2022 року? Ну, по-перше, я би хотіла сказати, що ми це можемо розглядати в політичній площині. Очевидно, це може бути демонстрація політичної підтримки України в протистоянні російській агресії. Це може бути також визнання з політичної точки зору цих всіх реформ і досягнень, які ми маємо технічної роботи по угоді про асоціацію. Поза як ми зараз виконали 63% усіх завдань, які угодою передбачені до 2024 року. Наступне. Це дуже важливий геополітичний момент. Це може бути демонстрація для Путіна того, що Україна в Європі, Україну приймають, і Україна не може бути у сфері інтересів Росії. Поза як один із мотивів оцієї російської операції, як вони називають, в Україні, це протистояння вступу України до НАТО і до Європейського Союзу. Ну, на Європейському Союзі акцентували менше уваги, але загалом це теж з цим пов'язано. По-третє, я би хотіла сказати, що це дуже важливо в контексті конфлікту для самого Європейського Союзу. Це консолідація Європейського Союзу, тому що дуже важливе завдання для Путіна в попередні десятиліття було це розхитати зсередини Європейський Союз і НАТО і показати неефективність їхньої діяльності. Тому це така, знаєте, от була би хороша демонстрація політики розширення Європейського Союзу і демонстрація того, що лише об'єднаний Європейський Союз, він може досягти багато чого. І це бути нам дає успішним. Ніби навіть такий плюсик, тому що нібито вже не ми просимося, як каже наш президент, а вони нас мають взяти. І вони мають бути зараз зацікавлені. В Європі вже зрозуміли, що цей конфлікт... Бо він розхитав, от я згідна з вами. Який сьогодні є між Росією і Україною, і це не просто там локальний двостороння війна. Вже це можна називати війною однозначно. Ця війна, яка почалася в лютому 22-го року, а сам конфлікт триває з 14-го року. Вони вже розуміють, що це Україна бореться за відстоює європейську безпеку, бореться за відстоює європейські цінності, і тому нам треба допомагати. Бо якщо вони цього не будуть робити, то завтра їм прийдеться воювати з Росією. Це однозначно. Ще один момент, на якому я хотіла наголосити, це було би дуже позитивно, тому що, отримавши статус офіційного кандидата, ми отримуємо доступ до європейських фінансових інструментів додаткових, так, які були би дуже для нас важливі щодо відбудови України. А це нас однозначно чекає. Ми віримо в перемогу і сподіваємося, що це буде досить швидко за підтримки міжнародного співтовариства і потрібно буде відбудовувати Україну. І тут, це типу МВФ щось подібне, так? Ну, чи щось інше? Ні, я би сказала, це трошки інше. Інший інструмент, спеціальний інструмент Європейського Союзу, який передбачений для країн-кандидатів, для того, щоб вони проводили реформи, запроваджували стандарти Європейського Союзу і якшвидше завершували перемовини і наближалися до вступу до Європейського Союзу. А тут ще пов'язано з відбудовою
побудовою України. І ви знаєте, було би дуже це добре, тому що довіра в європейських компаній, які могли би бути відбудовувати Україну, була би набагато більше, якби ми мали цей статус офіційного кандидата, а щоб в нас відбудовували не якісь китайські там або турецькі компанії. Тому що це теж позитивний момент. Культура ведення бізнесу, так, розвитку будівельної індустрії. Це можуть бути підрядники, так, які би відбудували за кордону. Так, так. Угу. Тобто це би мало дуже позитивний момент. Ну і ще з однієї сторони, ми маємо розуміти, що зовнішньополітична ініціатива пріоритетна – це вступ до Європейського Союзу. Так зазначено в стратегічній концепції України 2021 року. І, власне, без отримання статусу кандидата ми не можемо просуватися далі. Що б ми і як би ми не робили. Тобто, розумієте, є спеціальна процедура. Так, подання заявки, ми це зробили. Ми чекаємо висновок Європейської комісії. Зараз дуже важливо, 15 червня має бути цей висновок. І от якщо він буде позитивний, то є ймовірність у мене на 95%, що буде позитивний висновок Ради Європейського Союзу. На 23-24 червня. Але він має бути одноголосно прийнятий Радою Європейського Союзу. Всі 27 країн мають його підтримати. А так? От, до речі, там же ж не всі голосували на Європарламенті за різні моменти. То ті 27 країн всі будуть за нас, як ви думаєте? Я не впевнена, власне, в цьому, тому що сьогодні якраз є певні ініціативи провідних держав Європейського Союзу, це Франція і Німеччина, про якісь там альтернативи, про статус потенційного кандидата на вступ до Європейського Союзу інші. І так далі. Ну, він юридично не визначений в жодному нормативно-правовому документі, але такий існує. Тому що потенційними кандидатами, наприклад, сьогодні є Косово, Боснія-Герцеговина. Але ну, це неприйнятно для України. Про це говорить президент, міністр закордонних справ, це дуже правильно. Тому що ми не можемо бути в одному рядку з Косово. Це частково визнана державне утворення, розумієте? І частина країн Європейського Союзу не визнали незалежності Косово. І вони юридично не можуть розпочати перемовини і дати офіційний статус кандидата. Пані Наталя, щоб наші глядачі правильно зрозуміли, я так розумію, ми зараз, ось якщо так дивитися на шахматну дошку, вже два кроки вперед зробили. Однозначно. Це заявка, ось зараз розгляд. Ми опитувальник заповнили, до речі, в деяких країн Північної Македонії на те йшло більше року. Ми це зробили за два місяці. І коли говорять про спрощену процедуру вступу, то повірте мені, що це пов'язано тільки з термінами проходження цих етапів. Етапи залишаються всі, які були для попередніх країн. Нічого, ніякий етап не знявся. Але терміни можуть бути різні. І для прикладу, якщо, наприклад, Північна Македонія подала заявку і коли їй надали статус офіційного кандидата, пройшло більше року. Ми маємо сподівання, що для нас це буде за три місяці. Від подачі заявки до отримання статусу офіційного кандидата. Найгірший варіант, якщо 23-24 буде нам, наприклад, не дай Боже, негативний висновок цієї Єврокомісії, це для нас що, ми відкидаємося ще назад? Ні, висновок може бути будь-який Європейської комісії, як прийме Рада Європейського Союзу в червні на саміті, так, оце важливо. Ми не відкидаємось назад, але тоді, розумієте, що таке потенційний кандидат? Це тоді, коли політично сказати не можуть ні, але фактично кажуть, так, ви будете членом Європейського Союзу, але... Нам не треба цього потенційного кандидата. Однозначно, нам треба статус офіційного кандидата на вступ. А далі починаються перемовини. Це найбільш тривалий етап перемовин, тому що треба закрити 35 позицій статей перемовин. Так? Щоб стати членом Європейського Союзу. Щоб вже мати договір і стати членом Європейського Союзу. От який цей проміжок часу від офіційного кандидата до вступу до вже прийняття нас в Європейський Союз? Давайте будемо мріяти на позитив. Скільки часу чекати? Ну, скажімо, що є середня цифра щодо розширення, які відбувалися з 95-го року до 2013-го року Європейського Союзу, вона становить 8,4 років. Тобто чуть більше 8 років. Так? Але я наведу приклад. Наприклад, Фінляндія, перша трійка – це Фінляндія, Швеція і Австрія. Вони це проходили відповідно за 3-4-5 років. Тобто ви розумієте, що в них все було гаразд, але самі формальні процедури зайняли такий час. Так? Я можу навести приклад оцих країн, які там аутсайдери. Це Туреччина, перемовини про вступ, коли їй надали офіційний статус кандидата і почали з нею перемовини, він триває вже 35 років. Перемовини про вступ до Європейського Союзу. В Північній Македонії більше, ніж незалежність України. Це 17-18 років вони вже так от на цьому шляху, розумієте? Тобто ми маємо розуміти це. Але я хочу, щоб ми песимістично на ці всі справи не дивились. І уявіть собі, якби ми з вами розмовляли в січні місяці про те, що Україна подасть заявку на вступ до Європейського Союзу, це було б фантастично. І ми б сказали, що це нереально. Ви що, як Україна може подати заявку на вступ? А ми не тільки
Європейський вже подали, ми вже анкету опитувальник заповнили, ми вже маємо підтримку Європейського парламенту в 400 з лишнім голосів. Там не треба одноголосного рішення, там проста більшість 50 плюс 1. Так? І ми вже сьогодні маємо дуже таку розвинуту кампанію комунікаційну. Пані Стефанишин, яка є віце-прем'єром з питань європейської євроатлантичної інтеграції, вона вже 2 тижні сидить у Європі, їздить по тих країнах, зустрічається з лідерами країн і пояснює їм, переконує в тому, що Україна заслужила право бути в європейській сім'ї. І ми ж не говоримо про членство в Європейському Союзі, ми говоримо про статус офіційного кандидата. Для нас це дуже важливо в даний момент. Це не лише політична підтримка, це ще стимул до реформ, стимул розуміти, що нас чекають, нас приймуть, і ми не дарма все це робимо. Я собі так уявляю, якщо ми після 24-го прокинемося навіть в період війни і будемо мати статус вже офіційного кандидата вступу до ЄС, то нас там і в Європі по-іншому сприйматимуть. Однозначно, правильно, я правильно? Думаю, що не тільки в Європі, і це буде таким вагомим чинником, який може вплинути на перебіг війни в Україні. Розумієте? Тобто... Але це впливає і на перебіг ситуації в Європі. Ми погодимося, вони ж теж переживають. Так, українці так. закривають, як то кажуть, своїми руками те, що може зараз піти до них, а він відкрито говорить, що він іде в Європу. Однозначно, однозначно. Тобто тут ламається архітектура європейської безпеки, тут якісь будуть трансформації в межах самого Європейського Союзу, так, і я розумію, що цей процес буде для нас нелегкий, але я би так на оптимістичній ноті сказала б, що нам треба десь приблизно 8 років для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Давайте перевіримо колись історично, знайшовши цей ефір на Ютубі, чи він виправдається. Країни з військовою такою агресією, яка нині в нас з боку нашого сусіда, беруть офіційні кандидати. Таке було в історії? Ну, я хочу вам відразу сказати, що нема такого положення прописано в документах Європейського Союзу, що є якісь вимоги до країни-кандидата такі конкретні. Так? Мова йде тільки про те, що це країна, яка є демократичною, в якій є верховенство права, повага до прав людини, яка визнає європейські цінності, проводить реформи і хоче бути членом Європейського Союзу, про це заявляє. З приводу конфліктів різних і ситуацій, які відбуваються, для прикладу є Сербія. Так? В неї є неврегульована ситуація з Косово. Вона не визнає незалежності Косово, це порушення її територіальної цілісності, але тим не менше Сербія, от вона подала заявку на вступ до Європейського Союзу, її прийняли і так далі. Так, Косово є потенційним кандидатом. Сербія скільки йшла? Ну, вона ще йде. Ще йде. Вона ще йде. Вона ще в статусі того кандидата. Так. І вона в статусі офіційного кандидата. І я тут хочу сказати, що сьогодні теж є деякі закиди з боку тієї самої Австрії, яка не погоджується на надання нам офіційного статусу кандидата. Її більше хвилюють балканські країни, бо вона з ними межує, це для неї близько і так далі. І вона каже: ну вибачте, як же ж ми можемо так швидко приймати Україну? А що буде з балканськими країнами? До речі, не дарма відбувається саміт Європейського Союзу з балканськими країнами напередодні цього саміту Європейського Союзу, де очевидно будуть вирішувати питання, що робити власне з балканських країн. Це буде, по-моєму, 20-го і 21-го. А в нас буде 23-24 буде у нас. Тому від оцих двох самітів, ну, очевидно, буде залежати в подальшому наші перспективи на шляху вступу до Європейського Союзу. Ви знаєте, от зрештою, навіть якщо згадати останнє засідання Європарламенту, говорили про Європейський фонд миру. До речі, він вже нам надав допомогу. Європейський фонд миру – це ще один, як то кажуть, такий добродій поза межами України, який нам посприяв на 2 мільярди євро, до речі, щодо військової амуніції і різного оснащення. І знову ж таки, вони наголосили, що будуть нам допомагати через цей Європейський фонд миру. Що це за така інституція? Тому що ми собі уявляємо, знаєте, Європарламент як щось таке, що не має коштів, які би могли би, так знаєте, обігом іти до нас. Але от в них є такий фонд. Ну, я хочу сказати взагалі, що якщо ми говоримо про фонди, це добровільні кошти країн-членів Європейського Союзу. В них є дуже багато фінансових інструментів для допомоги країнам, і це було передбачено дуже давно, ще в кінці 90-х років, коли був конфлікт на Балканах і деякі конфліктні ситуації в Європі, що Європейський Союз, він виступає за мир, він готовий підтримувати і сприяти забезпеченню миру в Європі. І в першу чергу це було передбачено для європейських країн. Так? І тому це добровільні кошти країн-членів Європейського Союзу, які можуть використовуватись для надання технічної, фінансової, гуманітарної допомоги країнам, які постраждали під час війн і конфліктів. І ну, якби цей фонд, він сьогодні говорить про надання нам військової допомоги в першу чергу, так? Але вже є їхні пропозиції про те, що вони готові
виділяти нам кошти для відбудови України в подальшому, для відбудови нашої інфраструктури, допомоги людям, які втратили своє житло там і так далі, так, для будівництва реабілітаційних центрів, для військових, які постраждали і інше. Тобто це така, ну, якби механізм надання фінансової допомоги країнами-членами Європейського Союзу для тих країн, які її потребують. В даному випадку саме цей фонд, він пов'язаний із підтримкою миру і безпеки, і допомагає тим країнам, які постраждали в ході конфліктів і війн. Ось під час якраз щодо того, щоб виділяти гроші, проголосували і за створення спеціального трибуналу Організації Об'єднаних Націй. Це ще один такий момент, окрім того, що потрібна зброя, є ще й трибунал ООН. Ви знаєте, коли ми слухаємо слово трибунал, ми одразу, знаєте, хочемо розправи. Що це за метод впливу? Я хочу сказати, що Європейський Союз також він ініціював створення спеціального трибуналу. З чим це пов'язано? Власне, це пов'язано з тим, що, наприклад, Міжнародний кримінальний суд або загальний міжнародний суд, він не завжди має правосуб'єктність щодо притягнення до відповідальності певних осіб, які вчиняють ті чи інші злочини. Ми говоримо зараз про воєнні злочини. І тут вони взяли за аналогію трибуналу 40-х, початку 40-х років по відношенню до Гітлера, для прикладу, так, і цих всіх воєнних злочинів, які були здійснені Німеччиною. Тобто він має, ну він ще не створений, механізм його розроблений, і сьогодні, от, зокрема, Європарламент прийняв рішення на підтримку, і, до речі, там зазначається в резолюції Європарламенту, що Європейський Союз буде надавати людські, фінансові та інші ресурси для того, щоб, ну і залучення там фахівців, правників мається на увазі, так, військових, які компетентні в цих питаннях, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про напади на цивільне населення, яке через гуманітарні коридори хоче покинути територію, яка небезпечна для життя, і під час цього їх обстрілюють, або про сексуальне насильство над людьми, це порушення норм гуманітарного права. І це не завжди є в компетенції кримінального міжнародного суду. І от для того, щоб притягнути, власне, і тих людей, які це роблять, розумієте, або, наприклад, використовують зброю, яка, ну, відповідного калібру, який заборонений. Тому... Або хімічну зброю. Так, або заборонено. Зброю масового знищення, так, як от було зроблено, наприклад, в Сирії, там, так, або якісь касетні оті бомби, які так не можна використовувати. Фосфорні. Так, фосфорні. Ця, ну, той спеціальний, так би мовити, трибунал, він отримує юридичні повноваження для того, щоб притягати їх всіх до відповідальності. Сьогодні Польща, Литва, Україна, вони ініціювали створення такого координаційного центру. До нас направили більше 40 фахівців в Україну, які збирають всю інформацію про вчинення цих воєнних злочинів. Так, ми маємо тільки розуміти, що це дуже тривалий процес, але ми зобов'язані довести все це до кінця. І що може спасти Путіна в цій ситуації? Хіба він помре від відповідальності? Тобто, якщо він помре, то він відповідати не буде, так? А загалом має відповідати він і вище політичне керівництво, і ті військові, які сьогодні віддають накази і вчиняють отакі злодіяння. Це неприпустимо в 21 столітті, тому що це дуже серйозне порушення прав людини. Ви знаєте, от насправді навіть під час виступу Європарламенту одна із представниць безпекового парламентського сектору, звати її Наталі Лаузо, вона говорила про те, що справді ми не маємо права рекомендувати сьогодні європейцям, що робити українцям, бо ми не дали їм європейські війська. Українці сьогодні самі стримують навалу рашистів на своїй території. Ми маємо їм в цьому лише допомагати. Вони про нас говорять дуже так, знаєте, ну, маю на увазі, вони підтримують нас. Хоча, в принципі, якогось такого механізму, знаєте, дієво, пригнати сюди, знаєте, якусь кількість людей, щоб ми могли масово уразити свого противника, вони не можуть. Але говорять, в принципі, в більшості, я так розумію, з підтримкою до нас. Ну, бачите, тут є дуже багато політичних обіцянок, які... Це просто слова, які можливо, треба ви на це по-іншому дивитися. Ну, я дивлюся так. З однієї сторони, ми це аналізуємо з позицій того, що ми хочемо мати і те, що ми маємо, так? Вони це аналізують з позицій того, що вони можуть дати, використовуючи відповідний механізм, який для цього є, так? І що буде, якщо вони нам дадуть цю зброю і так далі? Тому що, от бачите, чому сьогодні так засуджується позиція країн-членів НАТО, Європейського Союзу українцями не зовсім позитивно, що от вони там не можуть прийняти рішення. Тому що країни і Європейського Союзу, і НАТО, вони, ну, мається на увазі сама організація, не приймає спільного рішення, тому що вони вважають, що своїми такими діями вони можуть провокувати на подальші агресивні дії Путіна і таким чином ще більше розпалювати
розвинути конфлікт. І вони бояться, що він вийде за межі України. Більша ескалація буде, так, говорять. Тобто, розумієте, і вони кажуть, що ми ж миролюбиві держави, ми маємо навпаки сприяти миру, тому вони дуже обережно. Ну, і це дуже... стосується і систем залпового вогню, я очевидно, так розумію. Очевидно, і, цьому, і ми не отримуємо того всього, що ми хочемо. До речі, допомога з боку Європейського Союзу, це не означає, що вона має бути тільки зброєю. Так, вони кажуть, так, ми вам допомогли, ми даємо гроші. Прошу, будь ласка, беріть, купуйте і так далі. Але ви маєте розуміти, що ринок для купівлі зброї це не супермаркет, коли ти прийшов, вибрав, що тобі треба, і пішов, заплатив за це. Це контракти, це політичні рішення, це роки для реалізації цих контрактів, ну і так далі. Тому ми маємо певним чином з розумінням до цього ставитися. Я думаю, що тут Європейський Союз дещо спізнився в тому, тобто це треба було приймати дуже швидко рішення і, ну, щодо надання цієї зброї, то ми би менше чекали. А ще одне, сьогодні ми говоримо про ту зброю, яка в руках українських військових ніколи не була, тобто це ще треба час адаптації вчитися використовувати, власне, цю зброю, так, це теж час, ну, а тут ми бачимо, яка ситуація. Знаєте, тому... навіть пригадую канцлера Німеччини, який нещодавно виправдовувався, що він дав, я дивилася буквально на днях цей матеріал, що він дав, це говорив Шольц, а що він планує дати, то, до речі, планують дуже багато. І ви знаєте, там і система протиповітряної оборони, які готували для Єгипту, нібито, можливо, й дадуть для нас. Як можна цьому сьогодні вірити? Ось, знаєте, такий момент, коли вони говорять, але це просто заява, невідомо, коли воно буде в нас. Але він про це от виступав і запевняв усіх парламентарів, що вони планують. Ну, я думаю, це все буде залежати від того, наскільки ми боєздатні будемо далі протистояти тій агресії. Розумієте, Європа зразу взагалі, вони були всі в шоці, хоча передбачали, що цей конфлікт вони буде. Вони думали, що ми знамося, правда? Так, і думали, що за три дні все закінчиться і все буде нормально. Коли вони побачили, що от ми дали відсіч, так, вони зрозуміли, ну, значить, вони боєздатні, треба їм щось допомагати. І тепер буде така ситуація, якщо Росія там буде тиснути і буде щораз більше захоплювати території, очевидно, ми будемо отримувати більш дієву зброю, і, але... Я думаю, що це зброя буде в першу чергу оборонного характеру. Ну і системи ППО. Сьогодні, от ми, наприклад, говоримо, навіть ведуться перемовини з Ізраїлем про їхній так. Залізний купол. Так, ну але це ми хочемо купити. Так, але він не відбиває крилаті ракети. Ну тобто, яким чином він нас може захистити певною мірою, але не взагалі, тому що росіяни ж використовують різну зброю, і стару, і сучасну випробовують зброю. Так, тому тут Європа буде отак спостерігати, як ми тримаємося, з чим ми воюємо. Що нам дати, що нам не дати. Один із моментів, дозовано це про який буде. Говорять багато експертів, про те, що нам дійсно не дають поки що перемагати. І президент наш це усвідомлює, коли він говорить, що ми 1-20 щодо техніки, щодо людського ресурсу, і відкрито говорить, що ми, на жаль, програємо саме в цих позиціях. Чому? Ось як ви думаєте, от просто ваша думка, чому Європі не вигідно, щоб ми зараз перемагали? Це може бути маніпуляцією в такому плані, що Росія застосує, наприклад, ядерну зброю, і вони цього бояться, якщо ми дуже різко почнемо перемагати. Ні, ви знаєте, я не думаю, що Росія застосує ядерну зброю. Путін не має можливості сам натиснути на кнопку. Механізм дуже складний, і я думаю, що все-таки там є, ну, достатньо адекватних людей, які розуміють, що якщо вони застосують ядерну зброю, то їх теж знищать. Ну, хіба вже абсурдні будуть речі, да, і ті люди, які мають можливість її застосувати, вони розуміють, що їм вже все рівно. Але він демонструє ту кнопку, за якою ходять нібито з тим валізкою. Ну, так, але він сам цього зробити не може. Механізм насправді дуже складний, і я думаю, що цього не буде. Щодо Європи, яким чином вона аналізує ситуацію. Я думаю, що так, якщо так насправді прагматично це все дивиться, Європа не зацікавлена, щоб ми так гарно і швидко перемогли. Тому що вони розуміють, що тоді Україна буде моральне право брати участь в формуванні нового міжнародного порядку, диктувати якісь певні правила гри, бути учасником європейської системи архітектури європейської безпеки і так далі. І очевидно, вони бояться за свої позиції. Не готові до цього. Зокрема, Німеччина і Франція, вони однозначно не готові втрачати лідерство в Європі. Між ними навпаки конкуренція є, так? Велика Британія поза межами Європейського Союзу сьогодні от демонструє свої лідерські позиції і хоче бути гарантом безпеки і так далі. Тому я скажу так, що це так, як напередодні Першої світової війни була Антанта, Троїстий Союз, і Сполучені Штати Америки вагались, куди їм приєднатись. Їм була невигідна перемога не Антанти, не Троїстого Союзу, але економічно їм було більш вигідно приєднатися до Антанти. І вони це зробили фактично, так? Тому я думаю, що в тій ситуації Європейський Союз
хтось приєднався до нас, бо їм це економічно вигідніше і геополітично важливіше. Але ясно, що ніхто не зацікавлений в тому, щоб Україні дати надсучасну зброю і бути впевнено в тому, що завтра знову не буде ескалації конфлікту і ця зброя не обернеться там до Європи і так далі. Тут будь-що можна думати, але я думаю, що ми будемо отримувати дозовано ту кількість озброєнь, які, в принципі, мають нам дати можливість утримати свої позиції, оборонні позиції, які є. Ви знаєте, ще один момент. Зерно – це теж зброя, і ми розуміємо, так, сьогодні це метод маніпуляції перед світом, перед нами. Це взагалі, ви знаєте, може повернутися страшним боком медалі, коли в людей може бути голод, ті, хто сьогодні чекає наше зерно, і воно в портах. Маніпуляції з боку Білорусі, Соловйова з боку РФ, щодо, вони дозволяють нам іти через свої коридори, де зараз вони тримають в портах наші товарняки з зерном. Чи піде на це Україна? Бо я так розумію, президент не погоджується ні йти через Білорусь до Балтики, ні йти судою, хіба тільки, можливо, кораблі з Туреччини або Британії стануть нам на підтримку, і ми зможемо вивезти це зерно. Ну, однозначно, мова, власне, йде про те. Ну, знаєте, я вам так скажу, що ми не повинні бути такі наївні в тому, що там Росія або Білорусь, вони дуже переймаються за продовольчу кризу в Африці, там, їх, чи їх так дуже цікавить те, що будуть вмирати там люди в Африці і так далі, або ще десь. Зрозуміло, що Україна є одним із основних експортерів зерна, і ми очевидно розуміємо, що сьогодні логістика абсолютно вся зламана. Так? З портами так. З однієї сторони, ми маємо розуміти, що там є заміновано частково для того, щоб не підійшли війська Російської Федерації, і це абсолютно логічно в цій ситуації. З іншої сторони, ми ж знаємо, що порти були заблоковані. І гарантії в тому, розумієте, росіянам не можна вірити не тому, що вони кажуть, і не тому, що вони навіть напишуть на папері. Гарантії в тому, що ми завтра будемо вивозити зерно, і воно з точки А, яку нам потрібно, дійде в точку Б, не буде. Тут лише міжнародні гарантії. Якщо, наприклад, країни-члени НАТО проведуть таку спеціальну морську операцію, так, де створять безпечний коридор з їхніми кораблями, однозначно, і наше зерно. Однозначно. І це буде підконтрольно, і ми будемо мати гарантії в тому, що ми зможемо його вивезти і продати там десь. Ну, окей, тоді так може бути. І очевидно, позиція президента така, що він знає набагато більше за нас, і гарантії в цьому ніякої немає. Те, що нам кажуть, що нас будуть підтримувати, окей. Але сьогодні ви розумієте, що Туреччина, вірити нікому не можна. Яку Туреччина виграла позицію? От щодо засідання в Анкари, де не було представників України, ось не було нікого, ні міністра закордонних справ в Анкарі не було, там був Соловйов, який зустрічався з Ердоганом, правильно я розумію? Вони з президентом були вчора, мали зустріч. Розумієте, в Туреччини свої інтереси, і вона відстоює сьогодні ці інтереси за рахунок того, що вона ніби є переговорником в українсько-російському, в російській війні. Вона сьогодні блокує вступ до НАТО, Швеції і Фінляндії, але Туреччина переслідує абсолютно свої меркантильні інтереси. Ну, по-перше, їй дуже важливо сьогодні провести військову операцію в Сирії, відтиснути ще більше курдів, і вона хоче, щоб Росія їй не заважала, тому от вона веде такі перемовини і проводить подвійну гру з однієї сторони. А з іншої сторони, Туреччина хоче добитися поступок від Європейського Союзу на шляху вступу до ЄС, блокуючи таким чином вступ до Швеції і Фінляндії до НАТО. Тому що, ну, я іншого абсолютно не розумію. Тому то Туреччині теж вірити не потрібно, і я думаю, що не може бути гарантія з боку однієї країни. Це має бути от з боку міжнародної організації. Так? Ми знаємо, з боку НАТО, НАТО або спільної, тому що більше 20 країн одночасно члени ЄС і НАТО, так? Спільної якоїсь такої операції морської, яка буде забезпечувати безпеку для того, щоб розблокувати наші порти і вивезти зерно з України і таким чином посприяти вирішенню там проблем, пов'язаних із продовольством у світі і в тому числі у Європі. Так, і проблеми зі зберіганням, тому що в нас почнуться жнива, і фактично очевидно, зберігати зерно ми не будемо мати де. Надіємося, ви знаєте, на сам кінець, ми будемо стежити за 23-24, дуже вирішальні дні. Так. Тобто 24-го ми будемо знати, чи ми маємо офіційний статус, чи однозначно, ні. Так, я думаю, що приймуть в другий день, тому що основне питання порядку денного – це все-таки війна в Україні і отримання статусу відповідного, так? І ще дуже важливий момент, по-моєму, 27-28 буде саміт країн-членів НАТО, будуть приймати нову стратегію НАТО, і там от якраз в ній має бути забезпечено, що агресор для НАТО є Росія. Але, на жаль, нічого не сказано про Україну, і в нас є сподівання, що нам дадуть план дій щодо членства. Я не знаю, чи таким чином схочуть нервувати
чи схочуть зберегти обличчя Путіну, так, як каже Франція, але третя декада цього місяця дуже важлива для нас геополітичних таких от питань. Ви знаєте, не забуваємо стежити за політикою поза межами України. Я дякую пані Наталі Романюк, доценту кафедри міжнародних відносин і регіональних студій Волинського національного університету імені Лесі Українки. Будемо стежити і розповідати більше нашим глядачам. Дякую. Звісно, вам. І вам дякую. Дякую всім глядачам, що були по той бік екрану. Не забуваємо, як то кажуть, відстежувати, що ж робиться там поза межами України, тому що погодьтеся, ми в Європі і нікуди, знаєте, далі від своїх моментів, куди ми хочемо рухатися, не підемо. Ну а перемога обов'язково буде за нами. Стежте за нашими ефірами, будьте з 12-м каналом.